У рамках відзначення Дня міста та сторіччя битви січових стрільців на горі Маківці в Івано-Франківську проведуть свято вулиці січових стрільців. На нараді в виконавчому комітеті Івано-Франківської міської ради попередньо визначені локації, де проходитимуть заходи. Громадські діячі Прикарпаття, зокрема громадські інститут аналітики, інші запропонували в рамках відзначення Дня міста вшанувати січових стрільців, бо відзначаємо сторіччя перемоги січового стрільництва на Маківці, перемоги української зброї. І ми хотіли пройтися вулиці Січових стрільців, поставити квіти до символічних могил у меморіальному сквері, а також презентацію фірм, організацій, установ, які розташовані, в яких є юридична адреса на вулиці Січових стрільців. Наразі варто констатувати, що вулиця Січових стрільців має чимало проблем, зокрема працівники та гості обласної державної телерадіокомпанії «Карпати», серед яких чимало відомих політиків, представників влади, громадськості, діячів культури і мистецтв, щодня буквально пробираються до студій через багнюку і бездоріжжя. Варто згадати, що у свій час до компанії вела заасфальтована стежина. Однак забудівники, зводячи чергову споруду, практично відгородили нашу компанію від вулиці. І хоча будівля вже зведена, брама й досі закрита. Отже, організатори свята вулиці Січових стрільців закликають підприємства та організації, які тут розташовані, долучитися до відзначення своїми заходами. А колектив обласної державної телерадіокомпанії «Карпати» просить місцеву владу врешті відкрити нам дорогу у центр європейського міста.